За словами керівництва області, при підготовці проекту плану враховувалися фінансова спроможність, географічне розташування, транспортне сполучення, доступність надання послуг, трудова міграція населення. Також бралися до уваги природні, етнічні, культурні та інші фактори. Отож, згідно з проектом, на теренах краю пропонується утворити 52 спроможні міські, сільські і селищні об'єднані територіальні громади. Місцеві створені, новостворені громади мають прямі, після їх створення, новостворені громади мають прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. Треба зрозуміти, чи кожен має можливість розмістити тих чиновників, тих людей, і чи є там професіонал, який буде вести, тобто казначей. Згідно методики, в кожному селі керівництво, ну не керівництво, буде уповноважене від центрального від центру територіальної громади староста. Передбачається і зміна меж 7 районів, від яких відійдуть або до яких приєднаються території сільських рад інших районів. Здебільшого у кожному районі пропонується сформувати по 2-3 громади. У Новоушицькому, Старосонявському та Ярмолинецькому – по одній. Попередньо планувалося створити одну об'єднану громаду і в Городоцькому районі. Проте у Сатонові забажали відокремитися з прилеглими селами. Керівництво району – проти. Ні одна сільська рада такого рішення не прийняла. Що ми розглядаємо? Пропозицію одної невеличкої громади, якої немає школи нормальної, якої немає лікарні нормальної, нічого немає, одна адміністративна будівля. Ми обґрунтовано покажемо, чого варта ця пропозиція і з фінансової, і з економічної точки зору, і чим вона закінчиться для тих людей. Не влаштовує розподіл громад і керівництво обласного центру. Костянтин Чернилевський не розуміє, чого до Хмельницької міської об'єднаної громади приєднується Баламутівка Ярмолинецького району, а деякі прилеглі до міста села такого бажання не виявили. Чому лісові Грінівці, які майже повністю працюють в місті Хмельницькому, лікуються в Хмельницькій міській лікарні, повністю комунікаціями міста Хмельницького користуються, не входять в місто Хмельницьке, а Баламутівка входить. Де Шаровечка, яка просто інтегрована в місті Хмельницькому? На сьогодні ще немає остаточних рішень щодо деяких об'єднаних громад, адже окремі сільради досі не визначилися, з ким мають об'єднуватися. Проте учасники робочої групи наполягають, примусового об'єднання бути не повинно. Але громади самі мають усвідомити, що для них краще. Укрупнившись, об'єднавшись з іншими громадами в одну спроможну, вони всі разом стають сильнішими у фінансовому, соціально-економічному плані. Плюс беруть на себе повну відповідальність за розвиток своєї території. Остаточно сформований та затверджений сесією обласної ради план має бути до 1 червня. Лише так є можливість Хмельниччині у цьому році отримати з Фонду регіонального розвитку 124 мільйони гривень на розвиток громад.